Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну, так працюють інструменти, так працюють алгоритми Ютуба. Зараз будемо говорити про зовнішню політику, про наші успіхи і поки що не успіхи. З нами на зв'язку дипломат, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Пане Олександре, вітаю в ефірі, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. А що ви думаєте з приводу скасування, причому скасування в останній момент онлайн-брифінгу для американських сенаторів? Його мав зробити президент Зеленський. Анонсувалося, що це буде відбуватися через захищений шифрований відеозв'язок, але потім, ну от все, скасували. Це тому, що президент не побачив сенсу виступати перед сенаторами, чи просто він розумів, чи йому там підказали, що все одно зараз оце не буде проголосовано, то навіщо тоді звертатися до американських високопосадовців? Як ви це трактуєте? Ну, було скасовано буквально кілька, за невеликий час до закритого брифінгу, який таки відбувся за участю конгресменів, і був і державний секретар, і міністр оборони, і тобто велика кількість високопосадових осіб була, і він був провальний насправді. Оскільки, власне, республіканці почали вимагати від військових, щоб вони відповідали на теми, які торкаються безпеки південного кордону. А це питання не військових, це питання більше правоохоронних органів, прикордонники, звичайно. Ну і найголовніше, це політичне питання, дуже важливе для республіканців. Хочу нагадати, що першими виконавчими дорученнями президента Трампа, щойно він став президентом, було заборонено на в'їзд з 7, здається, країн ісламських до Сполучених Штатів. Тобто ця тема дуже така гаряча для республіканців, вони намагаються її просунути. І, власне, сенсу для українського президента виступати там не було, оскільки переконати аргументами щодо необхідності відновлення постачання Україні зброї, ну і взагалі цього, я б сказав би так, передбачуваного плану того, що ми можемо отримати від Сполучених Штатів в цій війні. В цьому сенсу не було, оскільки от ця внутрішня політична боротьба і завищені вимоги республіканців, вони просто ну не дають можливості це вирішити. Чому завищені? Тут не питання в тому, що демократи не хочуть посилювати південний кордон. Власне, в тому пакеті, який передбачено для України, Ізраїлю, Тайваню, там є і частина для посилення безпеки на південному кордоні Сполучених Штатів. Але республіканці хочуть змінити не лише, тобто не лише оце посилення, але і змінити саму політику міграційну. А це питання дещо іншого порядку. Ну і зараз ми бачимо, чесно кажучи, не дуже красиву картину, коли навіть ті республіканці, які ну дуже палко захищали нас, той же самий Лінсі Грем, керівник меншості сенатської республіканської, який був тут в Києві, був в, значить, в Ірпіні, здається, він не в Бучі. І дуже правильні речі казав. А зараз він каже, я не буду голосувати за допомогу іншим державам, маючи на увазі Україну і Ізраїль, без того, щоб вирішити найголовніше питання національної безпеки для Сполучених Штатів. Вони кажуть, що порядка 200 тисяч нелегалів перемістилися через цей кордон цього року. І, звичайно, ще є велика проблема переміщення прекурсорів, з яких роблять наркотики синтетичні, які вбивають ну, десятки тисяч американців. Тобто це серйозна проблема, але порівнювати її з тим, що відбувається у нас на війні, і що зупинка по фінансуванню України може призвести до катастрофічних наслідків, ну, звичайно, це ну, якось не в'яжеться в голові. Навіть я розумію, якщо б це були ті трампіанці, які нас не люблять, які постійно кажуть, що ви жодного цента не дамо Україні за будь-яких обставин. А це було б зрозуміло. А ті, які нас підтримують
і пролонгують, протягують, значить, час надання нам допомоги, я цього не розумію. Ну, це важко зрозуміти, а, власне, перспективи які? Якщо вже Джейк Саліван, це радник президента з нацбезпеки, каже, що хто голосує проти підтримки України, то це голос за покращення стратегічних позицій Путіна. Це просто невідворотна реальність. Хто голосує проти України, той голосує за Путіна. Цікавий меседж, але ж я так розумію, що у них це все в різних кошиках. Ви виконайте нашу забаганку щодо обмеження взагалі міграції, перегляду міграційної політики, і тільки тоді ми погодимося, вони ж не заперечують, що Україні можна і треба допомагати, вони кажуть, що от тільки після. Це довго може тривати? От справді важко, як сказав один з керівників Палати представників, здається, спікер Палати представників сказав, що ну важко це буде зробити аж до Нового року. Ну, звичайно, вони намагатимуться це зробити, оскільки, ну, ви розумієте, що коли є бажання обох сторін щось зробити, я маю на увазі, є пакет пропозицій, і одна частина хоче одне, інша інше, то це і дуже добре для того, щоб знайти компроміс, якщо це розумний компроміс. Звичайно, республіканці зараз розуміють, яка кепська ситуація з фінансуванням допомоги Україні, і розуміють, що для цієї адміністрації це ключове питання зараз. І, звичайно, що ця гострота, на їх думку, може призвести до того, що демократи поступляться більше, аніж якщо б не було, скажімо, такого тиску. Власне, тому ми бачили кілька разів, як закривався американський уряд, тобто Конгрес не голосував за виділене фінансування, тому що хотіли внести те, що контроверсійне. Але, в принципі, я думаю, що все одно буде проголосовано. Звичайно, нам хотілося б, щоб це відбулося до Різдва. Сьогодні має бути голосування, принаймні воно було заплановане, це голосування, подивимося, що відбудеться. Ну, або якщо ні, то тоді, звичайно, це ну фактично початок січня після різдвяних свят. Звичайно, що це буде не дуже веселі різдвяні свята не лише для українців, але й для наших друзів, в тому числі конгресменів, сенаторів, які розуміють, наскільки важливо, щоб Сполучені Штати показали і відновили своє лідерство в підтримці України. Добре, тепер давайте до європейських справ. Політичний футбол, так принаймні заглавив свою статтю Financial Times, 50 мільярдів євро Україні під загрозою через суперечки в Європейському Союзі. Там ми пам'ятаємо, що активну дуже, ну можна сказати, антиукраїнську позицію займає Віктор Орбан. Угорщина взагалі вважає, що все треба робити не так. Що нам треба розуміти про оцей політичний футбол? Якщо раніше, я пам'ятаю, навіть знайшли спосіб, і це було в публічному полі, що от просто ті країни, які погоджуються надати Україні допомогу, складають свої частки в окремий фонд, і ось ці 50 мільярдів наповнюються і передається Україні без рішення всього Європейського Союзу, а від конкретних країн. Чому зараз ця опція вже не розглядається, або знову перейшли до цього словосполучення «фінансовий футбол» чи «політичний футбол», пробачте? Ну, ви знаєте, така схема, як збираються окремі країни поза рамкою ЄС, вона шкідлива для самого ЄС. Це просто показує неспроможність інституційну цієї організації приймати рішення і потім їх виконувати. І, звичайно, що головна проблема – це не Україна, яка потребує допомоги, а це, я його називаю, тріанонський кінь Російської Федерації і Китаю в ЄС і в НАТО. Тобто, фактично, європейцям слід знайти механізм, яким чином можна тиснути на Угорщину, щоб вона не блокувала абсолютно очевидно потрібні законопроекти. І не лише по Україні. Зрозуміло, що є два варіанти такого розвитку події. Перший – це фактично змінити правила прийняття рішень, коли маленька країна, яка сама отримує допомогу і для того, щоб отримати більше, її хоче, значить, блокувати щось інше, чи відіграє роль певного проксі зовнішніх сил, да, як в нинішньому випадку, фактично слугуючи Путіну. І другий момент – це можна задобрювати цю країну. І, власне, ми бачили те, що нещодавно для того, щоб Угорщина змінила дещо ситуацію і підхід по Україні, їм розблокували ту допомогу з боку ЄС
можливість, яка передбачається. Але ми пам'ятаємо, що це не лише ж питання голосування за допомогу України, але є питання свободи слова, верховенства права і прав людини, які системно порушуються в Угорщині. І шкода, що раніше не було фактично, скажімо так, питання відповідності нормам і принципам Європейського Союзу не поставили перед Угорщину. Тоді боялися, що Польща може потрапити, оскільки вона теж певні були ознаки, що вона йде тим самим шляхом. Але Польща була інструментальною, надзвичайно важливою в підтримці України і не хотіли просто-напросто їх в одному кошику розглядати. Ось тому мені здається, найголовніше для європейців, врешті-решт, зробити важливу реформу в тому, яким чином будуть голосувати, щоб такі маленькі країни, які є, звичайно, є інші маленькі країни, як, наприклад, Естонія, яка є надзвичайно прихильна до нас і жодних проблем з свободою слова, верховенства права там немає. Ось, але звичайно, щоб не було таких блокувань не лише в українському питанні, треба прийняти рішення щодо нової формули прийняттів рішень в ЄС. Тобто саму форму, її вже теж обговорюють багато місяців і кажуть, що давайте перейдемо до голосувань кваліфікованою більшістю замість всеосяжного консенсусу. Але я так розумію, що все одно досі ще не розв'язали це питання, а як ухвалити рішення про кваліфіковану більшість, якщо для цього рішення треба абсолютний консенсус. Власне, отак же зараз виглядає дилема, і це таке знову замкнене коло. Там взагалі якийсь вихід може бути? Політика – це мистецтво можливо, то, звичайно, вихід можна знайти. І, звичайно, що тут може, знаєте, згадуючи Дона Корлеоне, як він робив пропозицію, від якої не можна відмовитися, коли приставляв пістолет к скроні і казав, або твій підпис, або твої мізки будуть на цьому контракті. І, звичайно, що Угорщина, яка надзвичайно залежить від того, що відбувається в Європейському Союзі, звичайно, вона намагається заробляти на російському газі, на китайських технологіях, власне, тому вони є проксі-представниками Китаю і Російської Федерації в ЄС і в НАТО. Ось. Але, звичайно, що вони залежать надзвичайно від європейських структур, від європейських грошей і доступу до європейського ринку. То створити умови, які підсунуть пана Орбана, робити те, що потрібно, а не те, що йому заманеться, чи йому кажуть в Кремлі, звичайно, є. Ну, це шлях не дуже притаманний європейцям, бо вони, чесно кажучи, розбещені відсутністю війни на європейському континенті після 45-го року, і їм здається, що всі навколо є нормальними, і можна знайти оцю формулу win-win, да, коли компроміс, він слугує інтересам всіх сторін. Зараз ми бачимо, що Угорщина йде російським шляхом, де є гра з нульовою сумою, хтось обов'язково має програти. І чомусь в даному випадку не лише Україна, але і фактично те, що називається інтегриті, тобто цілісність Європейського Союзу як інституції, вона програє. Вона зараз програє, а от, власне, самого Віктора Орбана максимально намагаються умовити. Я так інакше не можу сказати. Значить, Шарль Мішель зустрічався з Орбаном у Будапешті минулого тижня. Далі, є запрошення до Орбана приїхати в Париж, до Еммануеля Макрона, значить, запрошення від, власне, французького президента. І от зараз є побоювання, що може не відмовитись Віктор Орбан від своєї ідеї взагалі зірвати саміт Європейського Союзу, який запланований ось уже на через 8 днів, 14-15 грудня. От реалістично за тиждень, по суті, Віктора Орбана якось надоумити? Найбільш реалістично це дати йому хабаря. Я не маю особисто, а маю на увазі, щоб він просто був знов таки задоволений в цей конкретний момент часу, якщо для європейців дуже важливо, щоб власне цей захід пройшов успішно. Тобто вони можуть це зробити для того, щоб виторгувати собі час і вирішити кардинальне питання, бо тоді ці хабарі треба, знаєте, це буде як Кадир-Астановим. Тобто Росія сплачує, чи Москва сплачує данину Чечні фактично там кожного року для того, щоб вони були лояльними і не чинили якихось там безчинств. Тому, звичайно, що перетворення на Кадиров стан Угорщини буде не дуже добре.
Ось, але в принципі мені здається, що по дипломатичному м'яко пан Орбан не розуміє. Він фактично взяв курс у цих авторитарних режимів, і ми бачимо це не лише тому, що він і його поплічники зустрічаються з Путіним чи з його вбивцями, або там Сі Цзіньпінем, і особливі умови, такі, які не дуже підходять Європейському Союзу як такому. Але ми бачили, що, наприклад, ті ж самі трампіанці американські вважають Угорщину і Орбана взірцем консервативного урядування і кажуть, що в принципі треба вчитися і робити те саме в Сполучених Штатах. І тому от цей аспект також дуже важливий, що Орбан не є просто шкідником дрібним, а він є таким натхненником, натхненником трампістів і оцих от антилиберальних правих в Сполучених Штатах і деінде. Ну, тобто, якщо цю історію не пригасити, то, відповідно, диктаторські повноваження, вони надихають людей з авторитарним складом характеру. Окей, на цьому тижні мають починати обговорювати, чи відкривати, чи не відкривати переговори про вступ з Україною. Це посли ЄС мають почати, причому з вчорашнього дня. Але, знову до Віктора Орбана, він, написав листа Шарлю Мішелю, і, відповідно, ще й цей лист, як уже відомо, з угорської сторони був злитий у пресу, і там він просто каже, не треба взагалі жодних рішень про Україну, інакше саміт буде провальним. Ну от, по суті, уже все поставлено на карту, всі карти на столі. Ну так, це є шантаж однієї маленької людини проти великої, але шкода, що, скажімо так, налаштованої на компроміс структури і великої кількості країн. І, звичайно, що це не є добрим для самого реноме Європейського Союзу. Звичайно, це погано для нас, оскільки ми не хочемо втратити час, бо там будуть вибори в Європарламент наступного року. І, по-перше, ми не знаємо, що там відбуватиметься, а по-друге, в будь-якому випадку це просто змарнуємо час. А найголовніше, що сенсом цієї війни Росії проти України – це унеможливити входження України в цивілізаційний простір Європи, я маю на увазі політичний, економічний, військовий. І, звичайно, що відкриття перемовин про вступ в ЄС і те ж саме початок, власне, перемовин про вступ України в НАТО – це те, що просто-напросто позбавляє Путіна продовження цієї війни. Бо тоді він стратегічно програв на українському напрямі, що Україна неминуче стає членами цих організацій, і Росія не матиме можливості нас впливати. Я розумію, що для Орбана це пустий звук, він дуже радо приймає російські делегації, оскільки йому потрібен газ, йому потрібна атомна електростанція новий блок, і він абсолютно не цурається оцих кровавих грошей. Не кажучи про те, що фактично він займає не лише в ЄС таку позицію непідтримки України, але також і в НАТО. Бо Угорщина прийняла рішення, що навіть і допомога третіх країн не може йти угорською, скажімо, територію. Тому це питання системне, воно просто на Україні стало таким гострим, що ця людина хоче блокувати щось. Але, в принципі, вона діє не в інтересах суспільства, я маю на увазі суспільноти європейської, а діє в інтересах своїх егоїстичних і, найголовніше, просуває порядок денний тих зовнішніх гравців, які є ворогами Європейського Союзу і ворогами НАТО. Ну так, власне, Сі Цзіньпінь колись казав, що зараз демократії просто програють у порівнянні з авторитарними режимами, тому що там концентрація влади більша, рішення ухвалюються швидше, і відповідно немає таких не обов'язково оглядатися на суспільну думку, тому що вся суспільна думка перебуває під державним контролем. От, власне, Орбан будує щось те саме, і поки що мені так здається, що у нього це все вкладає. І ще одна аналогія – це з тим, що поставив на карту Путін. По суті, як написав Євген Дикий, це український вчений, а до того військовий, що хибно і ми розуміли, і тим більше на Заході розуміли взагалі сам підхід Путіна до цієї війни. Для нього не існує от межі втрат, наприклад, для нього все поставлено на карту, і в нього або пан, або пропав. Або він зберігає свій режим, а значить продовжує контролювати, якщо він продовжує
контролювати певні українські території, якщо він утримується, його армія утримується тут, то значить утримується і його режим, і утримується до самої його смерті. От, власне, Орбан і тут косплеїть Путіна, і в нього, знову ж таки, поки що виходить. Ну, передусім хочу нагадати висловлення Черчилля про те, що демократія – це поганий устрій, да, погана система, якщо не порівнювати її з іншими, які ще гірше. Це перший момент. Другий момент, згадаємо знову таки Сі Цзіньпіня з його геніальною політичною системою, однопартійною, і немає там демократії навіть і близько. Такі геніальні люди, але довели до того, що економіка Китаю буде розвиватися вдвічі повільніше, аніж це було десятиліттями до цього. Міжнародний валютний фонд каже про 4,5% на найближчі 5 років. Я вже не кажу про 15 трильйонів доларів боргів, значить, провінції міст. Тобто настільки класна система, коли є один імператор, він все вирішує, що вони створили велику бульбашку, значить, цього real estate, як це можна сказати, нерухомості. Так. Тобто там є компанія з десятками мільярдів доларів, значить, власністю, яку вони зараз розбивають, знищують. Тобто побудували цілі міста, а потім знищують. Тобто це показник, наскільки добре, що є один господар в державі з таким розміром населення, і більше ніхто не має права голосу. І те ж саме з паном Путіним. Він одноосібно прийняв рішення, да, 140 мільйонів є фашистів, руських імперіалістів, які підтримують мовчазно чи активно цю війну. Але рішення, звичайно, було прийнято їм кулуарно, і він не слухав якихось, значить, там порад критичних щодо його бажання вторгнутися в Україну. І має той результат. Він не виграв ще. І я думаю, що виграти, в принципі, його режим не може в цій війні. Звичайно, що питання, наскільки протягнеться ця наша гаряча фаза війни, я маю на увазі, коли йдуть бої, все таке інше. Звичайно, що є вірогідність того, що це може бути заморожено за певних умов, найголовніше, звичайно, підтримки з боку Заходу. Ось, але це точно не є тією перемогою великою, яку він собі намітив. І, власне, це знов таки показує якраз такі недоліки авторитарних режимів, які, в принципі, балансують постійно на межі краху, оскільки все залежить від однієї людини, яка цю систему створила. В путінському, якщо Путін не помер ще, да, ну я не знаю, про це періодично кажуть, і він не створив отакого колективного Путіна, який керує, як в Джорджі Орвела. Пам'ятаєте цього великого брата? Це такий збиральний образ оцих покидьків, які там керували в цій утопії. Якщо цього він не зробив, то буде точно крах і російської системи, буде, звичайно, і протиборство, і однозначно буде громадянська, а то громадянські воїни на території Російської Федерації. Орбан, він йде, ви знаєте, за великим рахунком, з часів античності, ну, коли, в принципі, є письменне свідчення різноманітних тиранів, всі тирани, вони однаковим шляхом йдуть. Вони концентрують владу, вони не довіряють, тобто вони знищують опозицію собі, а потім вони починають вбивати власних друзів, оскільки тиран, який кров'ю тримається при владі, він не може довіряти будь-кому, навіть з найближчого точно, і буде підозрювати, що інші хочуть стати такими ж самими тиранами, буде вбивати. Йосиф Сталін є прикладом класичним, і ці фотографії, на яких зникали партійці, які разом з ним, ну, точніше, він разом з ними творив революцію. От, власне, те ж саме буде і з Орбаном. Бо логіка тиранів, вона однакова, що в античності, що в сучасності. Іде на питання, якою зброєю. Тобто, когось посадять, когось витиснуть з країни, ну, а може когось і вб'ють старим добрим способом. Добре, дуже дякую вам за розмову. Дипломат і експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара був з нами. На зв'язку, шановні, зараз у нас в ефірі буде привітання від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного до, власне, Дня Збройних сил України. Далі новини і далі продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.